Хочеться розпочати із заяви Михайла Подоляка, радника голови Офісу президента. Він сьогодні сказав про те, що не існує жодного плану із припинення війни, де б фігурувало замороження конфлікту, чи то припинення вогню, бойових дій або передача Росії територій. Імовірно, апелюючи до тієї статті німецької «Більд», яку ми усі читали на вихідних, власне, на вашу думку, те, що план миру від президента, який він повезе у Сполучені Штати, не публічний і не розголошується, це більше нам на користь чи на шкоду? Тому що, як бачимо, зараз він розростається чутками, якимись мирними пропозиціями з боку інших західних і не лише лідерів. Тож те, що ми детально не знаємо його пункти, це в плюс чи мінус? Ну, знову ж таки, якщо брати українську формулу миру, яку ми всі вже добре знаємо, і яку Україна репрезентує світові вже протягом кількох місяців, і нещодавно відбувся перший інавгураційний саміт миру, де Україна, власне, її вже остаточно показала і почала отримувати, скажімо так, схвалення тих чи інших країн, зокрема і в контексті підтримки підсумкової комюніке, то можна однозначно говорити про те, що цей мирний план, він не передбачає замороження конфлікту, а навпаки, він його основним положенням є те, щоб Російська Федерація вивела свої війська і таким чином ті території України, які зараз знаходяться в окупації, вони були звільнені, і це було б значним кроком для мирного врегулювання. Як буде ситуація мати місце з планом перемоги, який президент України Володимир Зеленський привезе до Сполучених Штатів Америки і має його, скажімо так, показати на Генеральній асамблеї ООН, важко сказати, тому що ми не знаємо, чи буде його підтримано, перш за все, нашими партнерами, і наскільки взагалі він зможе надалі логічно продовжувати українську формулу миру, наскільки він її доповнюватиме, і наскільки він, скажімо так, буде міститиме ті положення, які б дійсно могли би згуртувати і світову спільноту, і, скажімо так, зробити дійсно дієвим тиск на Російську Федерацію, щоб вона забрала свої війська з нашої території, і щоб, скажімо так, дійсно привело до миру. Важко тут, звичайно, відповісти, тому що ми поки що не знаємо деталі, але в будь-якому випадку те, що пропонує офіційний Київ, він дійсно не передбачає замороження конфлікту. І це варто розуміти. Те, що нам пропонують інші чи партнери, чи ті країни, які підтримують партнерські відносини з Російською Федерацією, то там є різна ситуація, і, вочевидь, ми ті плани не приймаємо. Щодо того, що зараз невідомо про наш план перемоги, ну, деталі, а тільки, скажімо так, деякі моменти, які можуть бути правдою, а може ні, а може ні, може вони зараз будуть змінені, то я думаю, що в принципі це може бути на користь, враховуючи те, щоб зараз не було ніяких спекуляцій на цю тематику. І я думаю, щоб якраз таки було б логічно це зробити на полях Генеральної асамблеї ООН. Ну, а вже потім наші партнери отримуватимуть цей мирний план собі на руки і вже вирішуватимуть, чи власне підтримувати чи ні. Ну, як далі можна буде рухатися в контексті процесу мирного врегулювання. Тому зараз все це в динаміці, і я думаю, що якраз таки найближчим часом ми про все дізнаємося і зможемо більш детально обговорити той документ, який Київ завершує в сенсі підготовки. Пане Станіславе, а як ми зможемо побачити, що Сполучені Штати прийняли цей мирний план, взяли за основу, з яких рішень це б читалося від Вашингтону? Знову, це залежить від того, які там положення міститимуться. Там говориться ж і про економічну, і військову сферу, і я не виключаю, що там
може йтися і про санкції проти Російської Федерації, і про ті ж такі дальнобійні атаки по території Росії, тому що там, наскільки відомо, там може бути таке положення якраз таки у сфері військовій, і я думаю, що те, що там може йтися про те, щоб Київ сам вирішував, як використовувати надану допомогу, це, власне, те, про що нещодавно було відомо з цього плану перемоги. Я думаю, це було б дійсно великим кроком на шляху до того, щоб Україна стала потужнішою і щоб Україна могла завдавати удари по Російській Федерації і таким чином урівняти, а то й переломити ситуацію на полі бою. І в сенсі так само це стосується якраз таки ударів по об'єктам військової інфраструктури Росії, складам, аеродромам і тому подібне. І можливо би це, скажімо так, змусило б дійсно Росію сісти за стіл перемовин і домовлятися про припинення вогню. Ну, вже, власне, про умови, які там можуть бути, це, звісно, це вже зовсім буде інший етап цього процесу, але те, що, наприклад, ми можемо почути або ще під час візиту президента України Зеленського до США, або опісля про позитивне рішення від Вашингтону, це може означати те, що в Сполучені Штати, якраз таки адміністрація Джозефа Байдена, пристають на цей мирний план і таким чином нас підтримуватимуть. Чи так буде, чи ні, знову ж таки, зараз нам невідомо, але думаю, що якщо дії наших партнерів відповідатимуть тим проханням і тим положенням, яким містиме цей документ, з яким Зеленський відвідає США, то я думаю, що це й буде ознака того, що вони погоджуються. А як далі, чи він буде настільки дійсно дієвим, і чи можна буде наблизити мир, чи будь-які, скажімо так, хоча б перемовини з Росією, це вже покаже час. Візит Зеленського у Сполучені Штати, який подекуди у пресі називають ледь не найважливішим етапом російсько-української війни, він відбувається зараз, на жаль, на тлі замаху на Дональда Трампа, де російська пропаганда шукає, зокрема, і український слід. Чи може це якось зіпсувати візит Зеленського, якось вплинути на настрої і на сприйняття Штатами плану президента? Ну, а то розумієте, що російська пропаганда взагалі схильна пов'язувати з українським слідом усе, що тільки можна, як те, що відбувається на території Росії, так і за її межами, де би їй було вигідно це говорити, що там є інтерес України, і це стосується, наприклад, і терактів, і різного роду стихійних лих, і чого завгодно. Якраз таки, на мій погляд, ця історія, що зараз відбувається із замахом на Дональда Трампа, і те, що там може бути десь інтерес України чи якісь ще моменти, пов'язані з нашою державою, це однозначно може бути прикриттям прямого втручання Росії у виборчий процес у Сполучених Штатах Америки. Та, власне, те, що нещодавно якраз таки адміністрація Байдена виступила проти таких дій Російської Федерації. Ну і загалом для Росії важливо посіяти різного роду смуту. Якраз таки Сполучені Штати є однією з головних мішеней, тому що ця країна найбільше допомагає нашій державі боротися з російською агресією, а тому вона і розкручує отакі наративи для досягнення тих чи інших цілей. І, вочевидь, вона, перш за все, хоче очорнити нашу державу. Я думаю, що всі чудово розуміють, що Україна не має ніякого відношення до якихось замахів чи якихось інших дій, які підірвали би виборчий процес Сполучених Штатів Америки. І це варто розуміти, тому краще шукати російський слід, аніж український. І там, я думаю, що якщо пошукати російський, то він завжди може знайтися. І це варто усвідомити. Тому я думаю, що навряд чи це якось негативним чином вплине на візит президента Зеленського і на ті перемовини, які мають місце, але однозначно треба завжди підкреслювати Україні і працювати так само посилено на дипломатичному і інформаційному фронтах, що Україна ратує за мир, Україна однозначно виступає за те, щоб наші партнери
наші союзники були в безпеці, і щоб ті процеси, які там відбуваються, включаючи внутрішньо політичні, щоб вони були лише їхніми питаннями, і це те, що не стосується нас. А навпаки, Україна зацікавлена в тому, щоб ці процеси пройшли максимально прозоро, максимально демократично, і вже американці нехай вирішують, хто має керувати в їхній країні, тому що це їхня держава. Для нас важливо, щоб Сполучені Штати Америки зберегли партнерські відносини з нами, щоб вони надалі допомагали нам боротися і з російською агресією, і, скажімо так, допомагати економічному добробуту нашої держави, а також в подальшому щоб Сполучені Штати допомагали у відбудові України і тому подібне. Ну, власне, тут наші найбільші інтереси. Тим паче, ми з цією державою маємо підписану угоду про гарантії безпеки, і якраз таки ми маємо спільні зобов'язання, і якраз таки для нас важливо, щоб ці відносини лише міцнішали. Тому я думаю, що не варто думати, що там Сполучені Штати будуть однозначно щось проти нас. Я думаю, що нічого в Росії з цього приводу не вийде, а навпаки, вона ще раз показує, що Москва зацікавлена в дестабілізації і внутрішньополітичного становища Сполучених Штатів Америки, і у відносинах між Україною та США, і взагалі Росія ратує за те, щоб підірвати єдність вільного світу задля досягнення своїх геополітичних інтересів. Ще про інші мирні пропозиції, які розпорос виринають у публічній площині. Зокрема, нещодавно президент Володимир Зеленський закликав лідера Бразилії Лула да Сілву разом працювати над мирним завершенням російсько-української війни. І ось сьогодні свіжа заява від да Сілви каже, що говорити Україна мала до війни. Ну, видається, що якось не порозумілися, не вийшов діалог. Раніше президент назвав китайсько-бразильський мирний план деструктивним, так рішуче засудив його. Чи можемо ми втрачати ось таких гравців в умовах перемовин, які, ймовірно, будуть відбуватися з Російською Федерацією? І як нам тут маневрувати між реально неприйнятними пропозиціями і між тим, аби зберегти поле для діалогу з усіма? Ну, скажімо так, у нас не настільки і були міцні відносини з тим самим Китаєм і Бразилією. Так, ми комунікуємо, у нас є певні товарообіг між країнами, і певний рівень відносин, звичайно, існує, але варто розуміти, що все ж таки Бразилія є країною, яка більше все ж таки тяжіє до таких геополітичних гравців, як той самий Китай, і з ним вибудовує відносини. Також Бразилія має тісні зв'язки з Російською Федерацією. І вочевидь те, про що ми зараз говоримо, про оці мирні, так звані мирні ініціативи, вони якраз таки і були написані і в Москві, і в Пекіні, і в Бразилії, як в столицях тих держав, які зараз входять до такого формату, як БРІКС, і який перманентно розширяється. І це, вочевидь, не вселяє надії на те, що якась із, ну, особливо така країна, як Бразилія, зможе в найближчим часом пристати до української формули миру. Навпаки, ми бачимо, що там ратують за більш тісні відносини з Китаєм, з Росією, з іншими країнами цього формату. І також не виключається, що ще й в листопаді місяці Бразилія може на своїй території прийняти російського диктатора Володимира Путіна під час саміту групи 20. І це також варто усвідомлювати. Тим паче, що вже прецедент з Монголією був, і враховуючи те, що ця країна ратифікувала Римський статут, але посилаючись на такий випадок, коли
Путін зміг відвідати Монголію, яка також ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду. Тож фактично можемо говорити про те, що зараз однозначно Бразилія не на стороні України, хоча вона нібито і заявляє про про те, що вона проти війни, там і вона за те, що за мирне врегулювання. Але ті пропозиції, які лунають від таких держав, як Китай та Бразилія, ось якраз вони і передбачають замороження конфлікту на ті стадії, які є, і тому Україна засуджує власне отакі от ініціативи, тому і закликає офіційний Київ підтримати українську формулу миру, ну і можливо той новий план перемоги, який буде представлено найближчим часом. Але бачимо, що це що зустрічаємо ми супротив з боку президента Лула да Сільви, і я думаю, що навряд чи можна очікувати найближчим часом якихось змін в цій парадигмі. Ну, але все-таки потрібно надалі працювати і, скажімо так, щоб об'єднувати навколо нашої візії завершення війни якомога більшу кількість країн, і враховуючи такі проблемні. Але мені здається, що це буде дуже трудомістський і часомістський процес, і невідомо, чи він принесе для нас позитивні плоди. Дякую вам, пане Станіславе, що долучилися і за діалог. Спасибо. З глядачам нагадаю, Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. До побачення.